Лише з другої спроби депутати Одеської райради затвердили символіку новоствореного району, а згодом одразу встановили новий прапор у сесійній залі. Герб пропонувався у вигляді іспанського щита, в центрі якого міститься вже чинний герб Одеси. Єдина відмінність – тепер він на перехресті двох білих смуг на синьому фоні. Автором нової символіки став член Українського геральдичного товариства Юрій Бузько. Я би ще зупинився на значенні символів. Дві пересічні срібні білі смуги вказують на геополітичне розташування району як стратегічно важливого транспортного вузла та перетин торгових шляхів. Сонце в геральдиці є поширеною негеральдичною фігурою. Золоте сонце, що сходить, обособлює надію на нове життя, світло, добро, достаток. Ну і саме створений новий Одеський район. Як іркішка – символ торгівельного мореплавства, зв'язок річкових та морських комунікацій. І він також символізує надію, місто, порти, важливе стратегічне положення з виходом до моря та військове значення. На створення нової символіки для Одеського району витратили 20 тисяч гривень з бюджету Одеської райдержадміністрації. Загалом обирали серед 20 проєктів. На голосування депутатів винесли цей варіант, бо він найбільш вдало характеризує район. Як на мене, то, по-перше, є сходність з обласною символікою, по-друге, є розуміння основної символіки, така як перетин стратегічних транзитних шляхів, які проходять через Одеський район. Є сьогодні основний напрямок – це морегосподарський комплекс «Три якорі», які символізують три порти найбільші в нашій країні – Одеський, Южний, Південний та Чорноморськ. І є сьогодні основні напрямки, які в нашому районі більш, скажімо так, розвинуті – це хліборобство, це виноградарство. –